це бомба, сюди попав снаряд, вугол розбомбило. Це Віталій Тищенко. А це його будинок, який зруйнувала російська міна в березні під час окупації Київської області. Кришу знесло в сараї. Ми встигли буквально 2 дні, як прилетів снаряд сюди. Мене звуть Олена, чоловік Дмитро, син Федір. Наш будинок втрапив снаряд, він зруйновано, якби повністю, до життя непридатний. А це Андрій і Андрій, а разом вони – засновники благодійного фонду «Район номер 1». Дуже важливий момент. Що маємо, то маємо. Ми збудували будиночок. У нас було 20 лопат. 100 мішків для сміття, одні граблі. Знову були маніжки. Да, і маніжки. Маніжки це порішали. Привіт, я Андрій Тітаренко. І до війни я займався маркетингом і нічого не тямив в будівництві. А я Андрій Кополенко. І до війни я займався організацією заходів. І трошки більше тями в будівництві, ніж мій колега. Під час війни ми почали волонтерити. Я допомагав Андрію збирати медикаменти на Миколаївську область, куди він їздив до військових і до місцевих, допомагав їм з гуманітарною допомогою. І саме там я на початку березня побачив, що відбувається з цивільним населенням під час бойових дій або після деокупації. І зрозумів, що насправді допомагати цивільному населенню – це дуже важливо. І саме відновлення їх осель, їх будинків, домівок – це один з найголовніших напрямків для того, щоб потім люди повернулись до себе додому. Набрав Андрія, і ми вирішили, що ми можемо почати розвивати цей напрямок. Нам обом це було цікаво, і далі ми вже зустрілись у Києві. Да, і поїхали в Київську область. Це був десь тиждень після деокупації. Приїхали у Гостомель. Ми вирішили, що треба прибратись після цих тварів. Спільнота рейтерська та київська приїхала прибирати сміття. Якось так. В той час ніхто нічого не робив. Фонди, які працювали з місцевими після окупації, вони там надавали якусь допомогу там у вигляді їжі, щось таке нагальне, вода. І ніхто навіть там не дивився, що робити з руїнами, з будинками і так далі. Ми готуємо самі або на вогнищі, або нам привозять готові обіди. Нема де жити, гроші вже на нулі, і люди повертаються додому, але вони в розпачі, вони не знають, що далі робити. Що рішать з нами? Далі був санузел, була ванна, туалет і кухня, яких зараз не існує. Ми вирішили, що ми можемо спробувати для початку просто поїхати поприбирати. Поїхали в Гостомель. Це був для мене шок, коли ми заїхали, там 5-поверхові будинки, і люди, просто в них там прям ком'юніті такі були. Вони готували біля під'їзду, вони там же збирали десь воду, і нічого нема. І ми зрозуміли, що а хто їм буде допомагати зараз? У нас у обох є дуже великий досвід в організації, в принципі, будь-якого проєкту. У Андрія взагалі там івенти – це завжди зробити за 3 дні, там колосальний об'єм треба задач. В мене досвід організації роботи команд великих. І ми вирішили, що ми спробуємо побудувати структуру, яка буде зрозуміла великим організаціям, щоб вони бачили, що ми можемо робити там напрямки і ремонт, і будівництво. Ми за рахунок того, що ми мобільні, ми швидкі, ми з іншого світу взагалі, ми зі світу, де сьогодні сказали, завтра треба вже зробити, і зробити круто, краще, ніж усі інші. Ми почали спілкуватися з громадами і зрозуміли, що в кожній громаді є модульне містечко, а вартість одного модуля не дешева. 15 000 євро. Далі ми зрозуміли, що чому ми не можемо зробити будинок за ці гроші. Ми в селі Михайлівка-Рубежівка.
і приїхали подивитись на наш пілотний проєкт каркасних будинків, які ми будуємо для тих людей, хто повністю втратив своє житло. Це сім'я з 3 людей, і ми їм допомагали прибирати завали після пожежі, і потім довго-довго думали, як їм допомогти, щоб вони не зимували в сараї, що вони збирались робити, в принципі. Ми знайшли нашого першого донора, який був настільки ж сміливий і чокнутий, як ми, щоб спробувати просто збудувати будиночок. Пішли, подивимось. Всім привіт. Зараз він виглядає як просто купа дошок, але вже за 2 тижні, я сподіваюся, він буде готовий для того, щоб люди в нього в'їхали. Всі нам казали, це неможливо, це дуже дешево, ви за стільки грошей не побудуєте. Доброго всім дня! Ми знову приїхали подивитись, як наші будиночки. От ще один з 3. Збудували повністю каркас. А от наш власник. Ну що, скоро буде будиночок? Дай Боже. Ми вдвох протягом тижня сиділи і малювали просто велику кількість різних варіантів будинків. І, по суті, через тиждень такої роботи ми зрозуміли, що це мають бути каркасні будинки. Будинок, який буде стояти там, ну, не рік, не 2, а це там будинок на багато років. От. І вже з цим ми порахували матеріали, ми там прикинули об'єми. У нас виходило тоді там 12 тисяч десь. Ми так, ну і ще там щось треба заплатити будівельникам. Ну, в принципі, в 15, там 17 ми вкладаємось. І вже ось з цим ми ще раз пішли до будівельників і сказали, ну дивіться, ми ж порахували. Рухали, ми ці стіни, зменшували кількість матеріалу. В якийсь момент ми вже зібрали і підрядників, і постачальників, і наша команда, і всі розуміли, що це можна зробити. Ми орієнтувались на декілька критеріїв. По-перше, треба будувати швидко. Люди тут і зараз живуть, наприклад, в сараї, або там десь у сусідів, або в тому ж самому модульному містечку, де холодно, це просто 12 квадратних метрів на всю сім'ю. А будинку в них немає, треба швидко їх повернути до життя. По-друге, ми побачили людей, які просто не хочуть йти з пустої ділянки, де був будинок, а зараз просто купа цегли, не хочуть навіть в такій ситуації йти в модульне містечко, тому що вони хочуть залишатись на своїй землі. І от другий фактор – це був зробити проєкт, який дозволить нам швидко будувати там вже, де був старий будинок, і дозволити людині залишитись у себе на ділянці, у себе на землі. І третій – це зробити за ті ж самі гроші, за які роблять ці модульні вагончики. Ми дійшли до того, що ми реально можемо це зробити. Ну, поздравляю! Просто. Привіт. Здорово. Здравствуйте. Здорово, здорово. Блин, ну, красота. Я не верю. Да. Просто, что мы это сделали. Виглядає, звісно, він. Що, партнер? Вітаю. Вітаю. Не вірили. Та все ми вірили. Я просто довольний, що ми змогли, знаєш, це зробити, блін. Пішли дивитися? Да. Щоб може роззуватись. Як ви? Я бачу у вас добрий день. Нас все устраивает. Для двох, мені здається, навпаки прикольно. Нас все устраивает. Так що, може запали? Так от зараз напіляємо дрова і... Я зараз швидко там. Давайте, щоб ми... Мені просто цікаво хоч подивитися, як воно буде гріти. Це тільки Блін, ну ви тут, звісно, ви молодці. Ми таке пережили в цьому холоді. Ну, я навіть не очікував, що так от люди пойдуть на зустріч і так нам зроблять те, що ми навіть не уявляємо. Ну, наче воно в кіно, розумієте. Звершилось, тому що це хлопці слова, розумієте. Район 1 – це ми їм з Леною
Благословим капіталь. Ще це перший раз іспитання. Я трошки... ці речі Так, то, що треба, звісно. Наші місцеві жителі прийшли, кажуть, ми все бачимо, ну такого ще не бачили. Fake it till you make it. Сіяє золотом, я ж кажу, здаля панорама сильна. Сильна, да. Вам удачі во всьому. У вас все вийшло. Щоб у вас все було добре. В принципі, це мог би бути наш будинок. І я думаю, що це те, що ми повинні зберегти для майбутніх проєктів, це робити те, в чому би ти сам хотів би жити. І я думаю, що це найважливіше, що ти щось даєш людям, що як для себе. Я не вірив, що ми так швидко це зробимо. У мене було розуміння, що це на роки. Через 2 роки ми вийдемо на можливість. Ми зможемо піти далі і займатися більш важливими питаннями гуманітарними. Це допомагати людям стати на ноги після таких важких часів, як війна. І я вважаю, що це найголовніше. Це дуже прикольно. Я прям кайфую від цього будинку. Від того, що воно так все сталося. Ми довольні. Дуже.